сьогодні зранку було оголошено повітряну тривогу фактично по всій території країни, оскільки злітали стратегічні бомбардувальники з російських аеродромів і запускали крилаті ракети великого далекого радіусу дії. І, власне, більшість цих ударів прийшлися по кількох українських регіонах. Були спрямовані російські ракети по столиці, по Києву і Київщині, також по Харкові і Дніпропетровській області. Павлоград опинився під ударом. На жаль, є повідомлення фактично з усіх цих міст і регіонів про руйнування або падіння уламків, або ж влучання, оскільки росіяни задіювали не лише крилаті ракети, але і балістику. Балістичні ракети надзвичайно складно збивати. Ще поки що немає зведених повідомлень, звітів від повітряних сил або ж місцевої влади про кількість і типи запущених ракет, про кількість збитих ракет. Усе це зараз лише рахують і збирають інформацію, оскільки фактично буквально кілька хвилин тому звучали відбої у багатьох українських регіонах, і небезпека в тому чи іншому форматі все ще зберігається, можливі повторні фактично і запуски, і зльоти російської авіації. Балістика, знову ж таки, залишається так само загрозою на цю хвилину, тому пильнуємо ситуацію. Ну, а тим часом надходять все більше повідомлень і деталей стосовно влучань російських ракет у Харкові, падіння уламків в Києві, ушкоджень різноманітних об'єктів, а також про постраждалих. Так само вже йдеться із повідомлення місцевої влади. А із Павлограда на Дніпропетровщині взагалі надійшла інформація про 2 загиблих. Там так само з'ясовують усі наслідки влучань російських ракет. Отож, сьогодні вранці, 23 січня, повітряні сили наші повідомили про ймовірні запуски крилатих ракет із російських бомбардувальників, які злетіли із кількох російських аеродромів. Була оголошена повітряна тривога по всій території країни. Якраз працювали з боку ворога у повітрі і запускали ці ракети, бомбардувальники Ту-95МС. Першу групу ракет сьогодні о 6 ранку було помічено на території повітряному просторі Сумської області, і летіли вони в напрямку Полтавщини. Ймовірною ціллю був Миргород, як ми знаємо, там і авіабаза розташована. Кажуть, що окрім, власне, ракет Х-101, 555 великої дальності, ймовірно, також запускали росіяни і ракети Х-59, а також ракети інших типів. Було зафіксовано зранку зльоти бортів також Ту-22М3 з аеродрому Шайківка у Калузькій області, або Шайковка російською, а запуски балістичних ракет фіксували у Харківській і, ймовірно, Дніпропетровській областях. Я також додам, що вночі, вчора ввечері, було повідомлення про запуск шахедів з боку Росії. Залітали російські ударні дрони із півдня і збивали їх, зокрема, в Миколаївській, Херсонській областях. Ця тривога відносно недовго тривала, з 10-ї вечора до півночі, і вже приблизно опівночі повітряні сили оголосили про відбій загрози, тобто фактично йшлося про таку локальну атаку по південних регіонах, або ж вона не поширилася далі, оскільки вдалося ці шахеди прямо там і ліквідувати, збити. В Миколаївській, Херсонській областях ми також чекаємо звіту повітряних сил з приводу цієї атаки. Однак основне навантаження, основна загроза вже з'явилася зранку, коли росіяни запустили саме ракети і балістичні, і крилаті по Україні. В Києві працювали системи ППО, про це повідомляє місцева влада. Були повідомлення з самого ранку про те, що як тільки ракети досягнули Києва і Київщини, почали їх там збивати на території, в повітряному просторі над столицею. Ось ми бачимо якраз повідомлення актуальні. За 28 ранку було повідомлення щодо оперативної інформації від Київської міської військової адміністрації. Йшлося про те, що падали уламки цих ракет у Святошинському районі. Внаслідок цього було зафіксовано загоряння припаркованих автомобілів і попередньо також були пошкодження дитячого садка будівлі. одного будинку житлового у Святошинському районі та інші наслідки. Віталій Кличко так само детально розписав наслідки цієї атаки. Станом на ранок палає будівля в Святошинському районі, легкові авто. В Солом'янському районі, як бачимо, теж було пошкодження багатоквартирного будинку, де вибуховою хвилею повибивало вікна. Ну і також про Печерський район теж мер Києва повідомляє про влучання в нежитлову будівлю. Саме влучання слово Кличко використовує. От зараз будемо чекати вже
уточнених даних від міської військової адміністрації, чи це було падіння уламків, чи безпосередньо саме влучання у Печерському районі. Є також госпіталізації в кількох районах Києва. Принаймні про одного пораненого було повідомлено станом на ранок. Зрозуміло, що якщо повибивало вікна, скло у житлових будинках Києва вибуховою хвилею, то можуть бути поранені саме ті люди, які не встигли прослідувати до безпечних місць, до укриттів. І якраз найчастіший характер таких поранень – це уламками скла внаслідок подібних вибухів. В Святошинському районі палає нежитлова двоповерхова будівля, вже пише Кличко буквально кілька хвилин тому. Там працюють відповідні служби на місці. 7 потерпілих наразі вже внаслідок ранкової атаки на столицю. І більшість з них – це Солом'янський район. 6 людей госпіталізовано, одному постраждалому 13-річному хлопцю медики надали допомогу на місці. От і так само у Святошинському районі виявили нездетоновану бойову частину ракети безпосередньо в одній із квартир. Тобто ракета залетіла прямо в будинок, впала, можливо, після того, як була підбита системами ППО, вона не спрацювала, не вибухнула, але безпосередньо у помешканні знайдено зараз цю бойову частину, яка несе загрозу. Мають працювати на місці відповідно вибухотехніки або ж витягнути цю ракету і ліквідувати її в іншому місці. Ну, сподіваємося, що таку операцію можливо провести, що не доведеться цю ракету ліквідовувати прямо там, оскільки в такому разі доведеться відселяти не лише цей будинок, але й прилеглі, очевидно, будівлі, аби цю ракету ліквідувати. Надзвичайно складний ось такий випадок. І дуже тяжкі наслідки російської терористичної загрози, удару, атаки зафіксували у Павлограді на Дніпропетровщині. Сергій Лисак, якраз представник Дніпропетровської обласної військової адміністрації, пише про те, що внаслідок масованої ракетної атаки по місту Павлоград попередньо є загиблі люди, 2 загиблих, як повідомляє Сергій Лисак, і також пише про певну кількість постраждалих, не уточнюючи скільки їх, адже там так само поки що ситуація доволі свіжа і з'ясовують на місці всі оперативні служби, рятувальники, які ж достеменно наслідки цієї атаки, але на превеликий жаль уже є підтвердження про загиблих людей. Адже в Павлограді складні наслідки і є очевидно влучання, мабуть, по цивільній інфраструктурі або й по житлових будинках. Будемо чекати деталей із Павлограда. Крім того, Харків так само, судячи з тих фото, відео і повідомлень, які поширює місцева влада, є у нас, на жаль, повідомлення про пошкодження і будинків, і поранення людей у Харкові. Так само про доволі такі складні, тяжкі наслідки. Ось, зокрема, знаємо, що в Харкові горить газопровід. Одне із влучань, якраз воно прийшлося по цивільній інфраструктурі, по енергетичній інфраструктурі. Газопровід запалав унаслідок цієї ракетної атаки. Якраз бачимо ці кадри пожежі у Харкові. Представник, начальник слідчого управління, Головного управління Національної поліції в Харківській області Сергій Болвінов якраз поширив ці кадри, опублікував їх, тому у цьому випадку ми фактично офіційні кадри публікуємо, їх можна вже показувати, але бачимо, що це відкрита якась місцевість, це не місто, там, де горить оцей газопровід, але ось бачимо також і інші кадри з Харкова, де пошкоджені будинки, і попередньо є повідомлення про 4 влучання у передмісті Харкова від місцевої влади, йде мова про житлові будинки, пошкоджені у приватному секторі, а також в цьому ж районі осколкові поранення отримали діти і постраждала також одна жінка. Тобто є певна кількість поранених людей. В іншому районі Харкова росіяни зруйнували санаторну школу для хворих людей, для хворих дітей, перепрошую, якраз йдеться про школу для дітей спеціалізованого типу. Ну і от уже бачимо, що Олег Синігубов буквально щойно повідомив також про загибель 59-річної жінки у Харкові і ще 4 людей госпіталізованих внаслідок цієї атаки. Крім того, діти, бачимо, є госпіталізовані. Оновлення, знову ж таки, от буквально з хвилини на хвилину з'являються ці оновлені дані, і вже наші редактори підказують, що дані по Харкову оновилися. На жаль, наслідки атаки російської стали ще тяжчими. 2 вже загибелі людей, 2 жінки загинули у Харкові за уже оновленими даними від голови Харківської ОВА. Медики також продовжують оглядати
місця влучань разом із рятувальниками. Тобто це дані, на жаль, не остаточні поки що. Ми будемо так само стежити за оновленнями з Харкова. На жаль, бачимо, вже є підтвердження про 2 загиблих із Павлограда і про 2 загиблих із Харкова. Ну і в Києві так само з'ясовують зараз до кінця усі наслідки російської атаки, адже із кількох районів Києва повідомляють про влучання, про падіння уламків в першу чергу, чи є прямо безпосередньо прямі влучання.